Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. Наразі ми говоримо про таке. Чи каратимуть українців за паспорти Російської Федерації? Сьогодні нам про це розкаже адвокатка Анастасія Зоц. Пані Анастасія, вітаю вас. Доброго дня. Ну що ж, вам слово щодо огляду цієї непростої теми. 16 вересня цього року урядом схвалено законопроєкт, який вже подано до Верховної Ради на розгляд, про внесення змін до кримінального та кримінально-процесуальних кодексів щодо примусової паспортизації громадян на тимчасово окупованих територіях. Цим законом пропонується внести зміни до Кримінального кодексу, а саме доповнити його двома статтями, яка криміналізує дії щодо паспортизації громадян на тимчасово окупованих територіях. Відповідно до пояснювальної записки уряду, цей законопроєкт розроблено з метою протидії примушуванню наших громадян на окупованих територіях до отримання громадянства Російської Федерації та, відповідно, паспортів Російської Федерації. Щодо тих статей і тих суб'єктів, які підлягають відповідальності. По-перше, це держслужбовці та посадові особи органів місцевого самоврядування, які добровільно отримують громадянство Російської Федерації та, відповідно, паспорти. Такі їх дії пропонуються карати позбавленням волі на срок від 10 до 15 років. Треба звернути увагу, що за цією статтею суб'єктом є не звичайні громадяни, які проживають, а лише представники влади, тобто ті особи, які уповноважені на здійснення функцій держави або місцевого самоврядування. Також є друга стаття, яка вже стосується і звичайних громадян, і вона розподілена на дві частини, я зупинюся на них окремо. По-перше, це пропаганда ворожого громадянства. Тобто це дії, які стимулюють громадян до отримання громадянства держави-агресора. Це може бути поширення матеріалів, це може бути заклики, це може бути проведення опитування. Такі дії пропонуються карати також позбавленням волі на срок від 5 до 8 років. Щодо другої частини цієї статті, пропонується ввести відповідальність вже за більш агресивні дії, тобто це саме примушування громадян до отримання паспортів держави-агресора, а також створення дискримінаційних умов, за яких громадяни вимушені отримувати. Тобто не може ввести підприємницьку діяльність, не може працювати на роботі, не може відвести дитину до садочку, до школи, відвідати лікарню та навіть елементарно отримати гуманітарну допомогу. Тобто вже за ці дії пропонується санкція у вигляді позбавлення волі на срок від 8 до 12 років. За цією статтею можуть вже бути покарані звичайні люди, які здійснюють протиправні дії щодо отримання паспортів держави-агресора. На мою думку, цей законопроєкт і його ухвалення зумовлено саме новою хвилею паспортизації примусової на тимчасово окупованих територіях, на жаль, а також тим, що на даний час значна кількість колаборантів на тимчасово окупованих територіях. І є, на жаль, ті особи, які уповноважені здійснювати функції держави від України, але вони переходять на сторону ворога. Саме тому цей законопроєкт буде стимулювати цих осіб і не діяти в інтересах ворога, а діяти в інтересах України. Скажіть, будь ласка, цей законопроєкт на якому етапі зараз знаходиться? Цей законопроєкт 19 вересня був поданий на розгляд Верховної Ради. На даний час цей законопроєкт розглядається комітетом відповідним. Потім вже буде, якщо ухвалено буде комітетом, з поправками або без, буде передано на розгляд Верховної Ради. Від часу його ініціювання урядом до моменту ухвалення Радою і підписання президентом може пройти місяці і роки. Тобто це на даний час лише та ініціатива уряду, яку ми зараз і обговорюємо. Ваша думка як адвокатки, наскільки він зараз потрібен і необхідний? І чи варто його ще направляти на доопрацювання, як часто буває? Я вважаю, що цей законопроєкт трохи суперечить міжнародному гуманітарному праву, по-перше, оскільки є Женевська конвенція про захист цивільних громадян під час війни, яка ратифікована Україною у 1954 році, і стаття 50 цієї Женевської конвенції передбачає саме відповідальність держави-агресора за примусову паспортизацію. Тобто ця стаття передбачає, що країни, які окупують певні території, не мають змінювати громадянську
громадянського статусу тих осіб, які проживають. В даному випадку нашим цим законопроектом в національному законодавстві пропонується перекласти відповідальність на громадян, які на даний час живуть і так в непростих умовах, і їм потрібно вижити з паспортом України чи додатково з паспортом держави-агресора, але вижити. Тому тут є така дисгармонізація з міжнародним законодавством, тому я думаю, що він буде все ж таки відправлений на доопрацювання вже на етапі і розгляду комітетом. А скажіть, як, власне, бути звичайним громадянам, які проживають на тимчасово окупованих територіях і, ну, як ви кажете, фактично змушені тимчасово користуватися цим жахливим паспортом? По-перше, я рекомендую всім громадянам якомога більше відтягувати момент отримання російського паспорту. Тобто, якщо ви не працюєте в якихось установах, де вимагають від вас отримання цього паспорта, або вам не потрібно звертатися до певних установ, якомога далі відтягуйте цей момент. Якщо ви все ж таки його отримуєте, то добре зафіксуйте той факт для себе, можливо, в документах, можливо, як будь-якими доказами, з якої причини ви його отримали. Тому що це буде важливим. Якщо ухвалять цей законопроект, то потрібно буде довести саме мотив. Тобто ви це зробили добровільно, або в примусовому порядку, або вас хтось змусив, або мотивував, або щось інше. Тому добре, необхідно для себе зафіксувати цей факт. В подальшому разі прийняття вже цього закону буде зрозуміло, які конкретно суб'єкти і за які конкретно дії. На даний час, я думаю, що для всіх громадян на тимчасово окупованих територіях України головна мета – вижити. Якщо для виживання необхідно отримати паспорт держави-агресора, на жаль, це так і є. Скажіть, будь ласка, чи на даний час врегульовано законодавчо питання отримання документів, в тому числі паспортів на тимчасово окупованих територіях? Україна у нас, на жаль, тимчасово окуповані території ще з 2014 року, тому Україна ще тоді визначила своє ставлення до цих паспортів. І в 2014 році було введено в дію закон про забезпечення прав громадян та правовий режим на тимчасово окупованих територіях. Стаття 9 цього закону передбачає, що будь-які документи, рішення, які будуть видані державою-агресором або окупаційними адміністраціями на тимчасово окупованих територіях, вони не визнаються Україною, не є дійсними та не створюють жодних правових наслідків. Окрім документів, що підтверджують народження, смерть, факт розірвання шлюбу і факт укладення шлюбу, ці документи дійсно визнаються Україною виключно для тих моментів, щоб отримати такі самі документи на території України. Все інше не визнається Україною, всі паспорти, будь-які документи правовстановлюючі щодо нерухомого майна. І це зрозуміло. Це є так ще з 2014 року. Скажіть, будь ласка, як, власне, багато ви чи вже стикалися як адвокатка з такими клієнтами з темою взагалі паспортів Російської Федерації? Як адвокат я стикалася з цією темою, до мене зверталися клієнти ще і в Криму, які знаходяться, і в Донецькій, і в Луганській області, які були змушені отримувати документи. І на даний час є такі люди, у яких, на жаль, є і паспорт України. Добре, що його хоча б не відбирають на тимчасово окупованих територіях, не замінюють на паспорт держави-агресора, і є паспорт держави-агресора. Поки що з цим нічого в правовому полі не зробити, оскільки поки території є тимчасово окупованими, це воно так і є. Ми на даний час ані держава, ані органи державної влади, ані я як юрист нічого цим людям допомогти не можу, оскільки вони знаходяться на території, що не підконтрольна Україні. Якщо людина на окупованій території, на тимчасово окупованій території, все ж отримала цей паспорт, власне, аби вижити або з якихось інших причин, і вже відбулася деокупація. Тобто людина просто, я б сказала, гарно, щоб спалює, викидає на смітник, знищує цей паспорт Російської Федерації і все. Я вважаю, що цей паспорт поки просто знищувати не потрібно, оскільки коли території деокупують, все одно залишаться відомості
ті чи інші про видачу паспортів. Необхідно буде дочекатися постанови уряду, якихось роз'яснень, що робити з цими паспортами. Просто знищувати, викидати, ну, це трохи не та поведінка, яка потрібна. Оскільки все одно всі відомості є і це буде відомо. Приховувати немає сенсу. Приховувати немає сенсу, про це всі знають. Всі знають, що вижити в Криму, наприклад, з 2014 року без паспорта Російської Федерації неможливо. Так само, я думаю, на жаль, відбувається і на окупованих територіях в Херсонській області, де зараз неможливо вести ні господарську діяльність, ні відвести елементарно дитину до школи без російського паспорту. А люди мають жити. Крим з 14-го року, всі інші недавно, але їм там жити. Тому приховувати це не має сенсу. Я думаю, що будуть роз'яснення, все залежить від дій осіб. Або вони зробили це добровільно, або вони змушували ще й інших осіб це робити, або їм довелося це зробити. Ну, давайте спрогнозуємо. Скоріше за все, можуть бути так, якщо вже говорити про саме аналітику, якісь розписки, власне, пояснення, аргументації, так, чому так. Таке рішення було прийняте. Тобто, от, резюмуючи, українців за російські паспорти саме за отримання не каратимуть. Звичайні громадяни, які отримали їх примусово, не за власною волею, не каратимуть. З цього законопроекту випливає, що не каратимуть. Я не можу сказати, які далі будуть внесені зміни, але якщо ми обговорюємо законопроект в тій редакції, який він зараз є, то не каратимуть. А якщо брати до уваги законопроект, який ще не прийнято, а тільки внесено, власне, то там каратимуть саме колаборантів і тих, хто здійснює дії до закликів, отримання. Пропагандує громадянство держави-агресора, а не для звичайних громадян, які змушені отримувати. Пані Анастасія, на вашу думку, як багато в цій темі, в цьому полі буде роботи в українських юристів, адвокатів, власне, після перемоги? Я вважаю, що роботи, по-перше, буде багато органів досудового розслідування. Поліції, прокуратури, ВСБУ, оскільки здійснити збір доказової бази з цього питання, це буде дуже важко. Зараз це неможливо, зрозуміло, на тимчасово окупованих територіях. Після деокупації збір доказової бази буде дуже складним. Тому, відповідно, і роботи у адвокатів, у юристів буде багато в цій області, тому що люди будуть бажати захищатися, оскільки є потрібно довести вину в певній мірі щодо отримання паспортів, щодо здійснення дій. Тому роботи буде багато і у органів досудового розслідування, і у адвокатів, і у суддів також. Дякую вам за сьогоднішню інформацію. На сьогодні, на жаль, актуально. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була адвокатка Анастасія Зоц. Говорили про те, чи каратимуть українців за паспорти Російської Федерації. З вами була Анна Гребенчук. Ну а наразі телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».